Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал Оксюша 2000. Мене звати Оксана. Сьогодні я на пленарі у такому чудовому місці. Це гавань у Тихому океані у місті Санта-Крус в Каліфорнії. Ця гавань має назву Crow's Nest, що українською мовою означає «вороняче гніздо». Зараз я покажу вам мій альбом. Ви його бачили в останньому відео. Тут вже є кілька робіт. Перша була на одному з моїх відео. Якщо ви пам'ятаєте, вона була зроблена олівцями Inktense від компанії Derwent. Потім був якийсь пленер. Ще одна робота, але вона не пленерна. Дуже легко розпізнати роботи, які були зроблені на пленері. І от на цій сторінці, на правильній стороні, я буду малювати цей чудовий краєвид. Чи це океановид. Тут приємно і спокійно. Є всі умови для того, щоб малювати саме тут. Чайки такі активні сьогодні. Тут взагалі багато життя. Регулярно ходять човни, іноді залітають пелікани, іноді з води винирює якась тварина. Можливо, це морський лев або кіт. Я мало про них знаю, тому я їх не впізнаю. Я починаю малювати акварелью без малюнка. Малюнок зроблю пізніше. Він буде простий. Тут потрібно визначити, де будуть білі чи світлі плями. Сьогодні я буду використовувати акварель Rosa Gallery. Мені здається, що малювати цією акварелью складніше, ніж іншими марками. Вона має здатність розтікатися більше, ніж як я звикла. Але це не проблема. Ми все подолаємо. Щодо пензлів. Я сьогодні готова до пленеру і набрала багато пензлів. Навіть якісь китайські. Час від часу ви бачитиме їх на екрані. Починаю з неба. Це кобальтовий синій. Я залишаю місце для дерев. Взагалі, справжні дерева не такі вже й зелені. Тому я спочатку роблю тло жовтої охри, а потім поверх цього тла додаю зелену фарбу. Коли все це висохне, воно не буде таким яскравим і таким зеленим. Відразу залишаю білі плями. Я не турбуюся про їхню форму. Досить того, що буде кілька спонтанних світлих плям. Після того, як закінчено перший шар акварелі, треба дочекатися, щоб папір висох. Я покладу мій альбом на сонце хвилин на 15 і сподіваюся, що цього буде достатньо. Перший шар висох досить добре. Не на всі 100%, але достатньо, щоб малювати олівцем. Якщо починати малювати олівцем занадто рано, може пошкодитися папір. Сьогодні я робитиму малюнок по акварелі. На цю тему я вже розмірковувала вголос в одному з моїх попередніх відео, а саме, що краще робити спочатку малюнок, а потім акварель, або спочатку перший шар акварелі, а потім малюнок. Останнім часом мені чомусь подобається пристосовувати малюнок до першого шару акварелі. Ось так само я роблю сьогодні. Всі ці білі плями вийшли дуже вдало, на правильному місці. Тепер я розміщуватиму човни та їх відображення саме там, де є біла пляма. Потрібно звернути увагу на перспективу. Нам треба правильно показати довжину човна і скільки поверхні човна видно згори, тобто з нашого положення. Мені видна тільки невелика смужка зверху. Також по своїй довжині човен здається в 3 рази меншим, ніж він є насправді. Складно концентруватись на такому пленері. Багато різних відволікаючих звуків,
І взагалі багато всього цікавого довкола. Напевно, в такі місця треба їздити часто, щоб звикнути, щоб вся ця атмосфера була знайома. Тоді буде легше зосереджуватися. Зі свого особистого досвіду хочу вам сказати, що малювати щогли складніше, ніж малювати човни. На акварельному папері взагалі важко робити прямі вертикальні лінії. Зазвичай зерно паперу таке, що олівець йде плавно по діагоналі. По горизонталі теж, в принципі, можна малювати. Але вертикальне зерно не сприяє тому, щоб проводити прямі лінії. Тому вертикальні лінії краще виходять пензлем, ніж олівцем. Я більш-менш задоволена цим малюнком. Особливо ніяких деталей не треба малювати, тільки розмітка, де будуть основні предмети, в даному випадку човни та щогли. Чи може щогли? Не знаю, як правильно, щогли чи щогли. Ось вона. Подивіться на цю красуню. Все, вона зникла кудись. Тепер можна переходити до другого шара акварелі. Нагадаю вам, що у другому шару акварелі ми фарбуємо напівтінь та тінь. Потім усі тіні ми зробимо темнішими, і наприкінці тонким пензлем ми малюємо різні деталі. Я не знаю, як довго можу говорити про все це. Мені здається, що я говорю те саме в кожному відео, але можливо це лише моє враження. Можливо вам, моїм глядачам, цікаво буде почути, як я коментую те, що роблю в кожному відео. Але ви розумієте, що в основному всі акварельні техніки однакові. Немає значення, в якому стилі малює аквареліст. Всі акварельні роботи зводяться до трьох основних етапів. Перший шар називається сонячним, другий шар називається шаром тіні, і третій шар називається шаром каліграфії. Зараз я починаю другий шар – тіньовий шар. Але всередині цього шару також є нюанси. Я не починаю одразу малювати тіні. Я просто виокремлюю темні плями, як я їх бачу. Якщо в першому шарі мені потрібно було залишити білі плями там, де я їх бачу, і так, як я їх бачу, а тут мені потрібно намалювати темні плями. Ми не хочемо одразу зробити все темнішим. На пленері легко перетемнити роботу. Тому я починаю із заднього плану, там де все майже сіре, і поступово додавати більше кольору при наближенні до переднього плану. Зараз почну малювати плями на воді, хочеться підібрати правильний зелений. У деяких місцях вода має природний зелений відтінок. У інших місцях цей зелений схожий на смарагдовий, а десь відтінки просто блакитні. Малювати плями на воді – це складна вправа, тому що ці плями постійно рухаються, але навіть у цьому русі можна зловити якусь загальну форму. І згодом ця загальна форма показуватиме рух води на нашому аркуші паперу. Головне не втратити білі плями. Я повільно, акуратно обходжу їх пензликом і поступово продовжую заповняти поверхню води. І тут ніяке пояснення, жодні книжки, жодна теорія не допоможе. Лише практика допоможе. Щоб навчитися добре малювати воду, що рухається, треба її малювати часто. І поступово все почне виходити. Зараз тут буде трохи більше шуму. Якісь люди зупинилися, почали зі мною розмовляти. Я перестану поки що коментувати. Можливо, всю цю метушку вам теж цікаво послухати. Yeah, go look at the gift shop. I don't have shoes. It's okay.
They let you go without I shoes. mean, I normally don't wear shoes in Santa Cruz anyway. There was one of the days that I came to Santa Cruz, I didn't bring shoes with me and I didn't know. Like, I Okay. didn't realize. Видится, когда пришла, говорю, бабушка, не хочу фотограф меня. Я говорю, хочу. Только я должна покушать. Хорошо. Ну это не сегодня, да? А, сейчас? Меня голубь атакует прямо. Он, видать, чувствует, что мы только что поели. Ты знаешь, краска так долго сохнет. Может, какая-то влажность повышенная. А, точно, мам, туман же, это ж возле океана, да? Вот тут возле нас как-то вроде четко, а если чуть дальше посмотреть, то все в тумане. А я думаю, чё у меня ничего не получается. У меня краска, ну, не высыхает просто. Так, какой это цвет? О, индиго. Индиго это хорошо. Тут у нас нечто такое. Рука дрожит. Представляешь, не могу линию сделать. Ужас какой. Такая красивая лодка и такая ужасная линия. Не взяла кисточку, чтоб линии делать, представляешь? Ну, это лодка катамараном сделана, да? Какая лодка? Ну, вот это что, прогулочная. Наверное. Ну, она просто. А, наверное. Она же за причалом, мне плохо ее видно.
Эфир стоит, да. Ты наушники не взяла? А? А ты наушники не взяла? Взяла. У меня голова от него болит, мама, а теперь это ты начинала. Я только дышать начала. Спокойно. Я где-то еще там. Блин. Сейчас он будет своей невесте звонить и рассказывать ей про разговор с сестрой.
долларов тебя не оправдывает. Чего? Не дает он. А что тут, Wi-Fi нет? Как быстро люди портятся от технологий. Ничего вам не получается, вообще ничего. Ты ко мне со своей Wi-Fi цепляешься. Ага. Вот. So you have like the warm and clear side. It's crazy. From literally from the beach, like where the beach like ends, Угу. from each end, it's cloud, cloud. The moment the beach stops, blue. Like blue sky is basically on clouds. Вот это щит умею делать.
Что тут? ¿Alcanzas a ver los pederos? Ajá, y haz de cuenta que ahí se vienen las camionetas de reversa, de aquí sacan sus lanchas y ya se las llevan. Ah, luego, espérame. Una ensalada que me vuelve loca y Ну що, як ти думаєш? un rojo. Sí, aquí estoy viviendo, o sea, me vine de vacaciones a ver a mis sobrinos. Ой, это другое дело. Лучше, да? Да. Мне не нравится. В следующий раз, значит, будет еще лучше, да? Очень хорошо. Да. Ну спасибо, ты меня вдохновила, а то я тут сижу с собой недовольная. Ну что, буду сушить. Буду сушить. От такий був у мене день. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До побачення і повертайтесь на мій канал.